За кожну годину праці неплатники аліментів отримують трохи більше 25 гривень. Однак за умови 8-годинного робочого дня. Зарплату видавати на руки не будуть. Спочатку гроші перерахують на депозитний рахунок відділку Державної виконавчої служби, а вже потім на рахунок аліментчика. Нам, как для парка, это отличное подспорье, потому что количество работников в парках, к сожалению, у нас не хватает. Господа алименщики хорошо справляются с своими обязанностями. Мы их в основном используем для уборки листьев, для обрезки деревьев, упавших веток, порослей. Владислав з дружиною розлучився 14 років тому, має 16-річну доньку. Каже, платив аліменти скільки міг, а з того часу, як перестав це робити, завинив аж 85 тисяч гривень. Всі їх він має перевести на рахунок дитини. Як-то так грамотно вони там все це діло пересчитували. Пересчитували, все платилось, є чеки, все подано в соответствующие станції. А потом как-то же грамотно все пересчитали. Так, как, например, сейчас летом было 2300, сейчас 2700. Откуда 2700, если у меня зарплата 6000? Мне 45 лет, куда я могу устроиться официально? Я никому нигде не нужен. Такі суспільно-корисні роботи організувала інспекція з питань праці та зайнятості населення разом із Центром пробації у Дніпропетровській області. Наразі на примусове виконання судових рішень відправили 44 мешканці Дніпра, які мають борги за несплату аліментів. Одні боржники прибирають парки, інші займаються благоустроєм автобусних зупинок. На такі роботи потрапляють аліменщики, які... Першочергово їм було винесено ухвалу суду про сплату аліментів. Це першочергова для всіх аліменщиків процедура. Надалі, якщо вони не сплачують певний період часу аліменти, з них їх приглашають до ВДВС і виносять їм постанову. Неплатників аліментів інвентарем забезпечують, а тих, хто готовий офіційно працевлаштуватися, готові взяти на роботу. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».